Їзда на конях, двобої на шаблях, стрільба з лука та куліш на вогні. Ні, це не зйомки нового фільму про козаків, це літній табір для молоді. Вперше в області організували справжню козацьку січ, де готують юних патріотів. Такий цікавий табір відкрили в Сосницькому районі на території дитячого закладу імені Щорса. Перший пілотний заїзд зібрав 30 дітей з 12 районів області. Приїхав сюди і юнак з Краматорську. Що цікаво, молодь тут знаходиться зовсім без зв'язку, відпочивають від інтернету та телефонів. Як діти віднеслись, спочатку боялись трохи, що вони не звикші до такого. Але основна штука в тому, що у них забирають телефон на цілий день, дають тільки два рази вільний час на годину після обіду, після вечері. В перший день ніхто не просив телефону взагалі. А на наступний день там прийшло 5 чи 6 чоловік, сказали, щоб мама не хвилювалась. Живуть вони за козацьким розпорядком дня. Встають на світанку, вивчають бойові мистецтва, зброю та історію свого краю. Цілий день в них розписаний різноманітними активностями. Історичний етап – це історична зброя. По-перше, шабля козацька, спис, холодна зброя – це луки, метальна зброя, ножі, сюрикени, зірочки, метальні списи, булава – це такий здоровий дрин, яким можна махати. От, історична зброя. І так само в це йде лекції по старій історії, історії України, там історії нашого рідного краю Чернігівщина, Сосниччина, отак. І потім кульмінація – це у нас буде човновий сплав, звідси тут 2 кілометри по річці, типу човновий похід на свято Івана Купала. Окрім історичних знань, юні козаки вивчають і сучасну зброю, методи війни і тактику ведення бою, надають першу медичну допомогу. Все це у вигляді цікавих ігор та практичних занять. Що цікаво і нетрадиційно для Січі, тут не лише хлопці, половина відпочиваючих – дівчата. Мені дуже подобається історія нашого краю, і не тільки краю, а й народу, бо це дуже круто. Я пишаюся своїм народом і своєю історією. Знаєте, ми тут на рівні з хлопцями. Як ви бачите, ми не в суконьках, ми у шароварах, і я думаю, ніхто не поскаржиться на це. Молодь із захопленням сприймає такий відпочинок. Кажуть, тут вони стають старшими, дисциплінованішими і починають відчувати відповідальність за майбутнє своєї країни. Тут дуже чаруюча атмосфера. От дивлячись на інші табори, можна там сказати, там діти якось від себе, вожаті якось там від себе, але у нас і вожаті, і діти, і курені, ми як одне ціле. Мені тут все подобається. І кожен день ми не гуляємо, а займаємося справами верхової їздою. Ось зараз розборка автомата, стріляємо з луку. Також фехтування шаблями. Поки що це єдиний заїзд табору, але організатори планують зробити такі заклади в кожному районі області. І тепер шукають підтримки у влади та небайдужих людей.